Макс продає усе після перегляду цього відео, ви знатимете, чому люди часто не розуміють одне одного. Ай. Найголовніша причина непорозумінь у тому, що ми всі дуже різні. Ми живемо різним життям, і перед кожною комунікацією з нами трапляються абсолютно різні ситуації. Отже, і контекст, в якому ми говоримо або слухаємо одне одного, завжди дуже різний. Для прикладу, дві людини, яких ви попросите виступити на однакові теми, зроблять це по-різному. Ба більше, навіть якщо ви підготуєте і дасте двом людям однакові тексти, їхні виступи відрізнятимуться. Бувало у вас так, що ви спілкуєтесь із колегою, предметно пояснюєте причини та наслідки конкретної ситуації і даєте чіткі настанови, що та як саме потрібно зробити, щоб уникнути повторення проблем у майбутньому. Ви витрачаєте годину на цю розмову і наприкінці просите колегу підсумувати, що саме слід тепер зробити. А колега або говорить щось від себе, те, що взагалі не проговорювали, або взагалі не може сформулювати думку. Подібне, до речі, часто відбувається не лише з керівниками та підлеглими, а й з усіма психологами або коучами-початківцями. Усі спеціалісти, які забагато говорять, ризикують, що їх або неправильно зрозуміють, або не зрозуміють взагалі. Причина цих непорозумінь – чотири рівні інтерпретації інформації. Усе, що ви говорите, проходить ці чотири рівні. Тому, що більше ви говорите, то більша ймовірність, що вас зрозуміють неправильно. Нонсенс, скажете ви. Як же ж тоді донести інформацію до когось, якщо я маю якомога менше говорити? Відповідь та сама, що й у більшості моїх відео. Менше розповідайте, більше запитуйте. Правильні запитання вирішують 80% завдань, які мовець ставить перед собою. Запитання – найкращий помічник, якщо ви хочете уникнути непорозумінь. Уявімо, що ви викликали підлеглого, щоб обговорити проблему, яка склалась. Замість того, щоб гримати на колегу та повчати його, розповідаючи, що і як йому тепер слід робити, запитайте. Чому виникла ця ситуація? Який ваш підлеглий бачить варіанти її вирішення? Та що слід зробити у майбутньому, щоб ця ситуація більше не повторювалася? Коли правильне рішення проговорює ваш партнер, у нього немає можливості неправильно зрозуміти вас, адже він сам собі все проговорює. Сподіваюсь, що це зрозуміло, та якщо ні, то зараз поясню структурованіше. Отже, існує чотири рівні інтерпретації інформації. Перший – що я хочу сказати? Другий – що я говорю? Третій – що чує мій партнер? І четверте – що розуміє партнер? Ось простий приклад. Уявімо діалог під час побачення. Парубок робить комплімент своїй панночці. Перший рівень. Що він хоче сказати? Я хочу кохатися з тобою. Другий рівень, тобто те, що він говорить. У тебе сьогодні дуже гарна зачіска. Третє. Що чує його партнерка? Чому саме сьогодні? І четверте. Четвертий рівень, що розуміє його партнерка. Я так і знала, що усі попередні наші зустрічі йому не подобалося моє волосся. Тепер поясню кожен з чотирьох рівнів. Перший, що я хочу сказати. Отже, є те, що ви хочете сказати. Це інформація, яку ви хочете донести до партнера. Це ідея, побажання, емоція або просто думка, яка ще не оформлена за допомогою слів. Те, що ви говорите, це другий рівень інтерпретації інформації. Тут ви обираєте слова, які використаєте для досягнення своєї мети. У наведеному вище прикладі парубок обрав зробити комплімент зачисті. Третій рівень – це те, що слухач почув. Можливо, хтось відволік його під час розмови, або він прослухав половину через те, що розмірковував про щось своє. Важливо зрозуміти і прийняти, що дуже часто люди не чують всього, що ви їм кажете. Так відбувалося з нашою панночкою, яка почула геть не те, що сказав її обранець, її затригерило слово «сьогодні». І вона інтерпретувала всю почуту інформацію, спираючись саме на це слово.
Четвертий рівень – що партнер зрозумів. Якщо слухач прослухав частину того, що ви сказали, або з якихось особистих причин почув лише частину всієї фрази, у нашому випадку це слово «сьогодні», то очевидно, що слухач зрозуміє зовсім не те, що ви говорили. Поспостерігайте за партнерами та за собою на всіх чотирьох рівнях інтерпретації інформації. І ви побачите, як часто те, що ви говорите, розходиться із тим, що розуміють інші. Щойно ви почнете ставити більше запитань, то не лише уникатимете непорозумінь, а й збільшите відповідальність ваших партнерів за рішення, прийняті внаслідок вашої комунікації. Чому збільшиться відповідальність вашого партнера? Все просто. Якщо я це запропонував, то я і відповідальний за результат. Я зроблю все можливе, щоб реалізувати власний задум. А якщо це не моя ідея, то я, звісно, спробую. Але якщо одразу не вийде, то більше я не намагатимуся, і винен буду не я, а той, хто мені це запропонував. Сподіваюсь, що відео було вам корисним. Вподобайте його, поширте та напишіть коментар на підтримку каналу.